Румунія, Болгарія та Туреччина розпочали міжнародну операцію з розмінування Чорного моря. Що це означає для України? Скільки мін в Чорному морі зараз і що потрібно, аби їх знешкодити? Про все це говоримо далі. Починаємо. 1 липня інформаційне агентство Bloomberg повідомило, що у Стамбулі відбулося засідання Комітету з протимінної діяльності в Чорному морі за участі командувачів ВМС трьох країн – Румунії, Болгарії та Туреччини. А вже 2 липня протимінна група розпочала виконувати завдання. До міжнародної операції залучать кораблі розмінування, гелікоптери та безпілотники. Підготовка йшла щонайменше з жовтня 2023 року. Речник ВМС України Дмитро Плетенчук коментарі Суспільному розповів, що одна з головних цілей партнерів – розчистити шляхи для цивільного судноплавства. Проблема ця спільна, так само, як і море. Особливо враховуючи те, що течія влаштована таким образом в Чорному морі, що вибухонебезпечні предмети від наших берегів однозначно все одно потрапляють до берегів Румунії, Болгарії, Турецької республіки, турецьких проток і навіть до Грузії. Забезпечення безпеки цивільного судноплавства – це завдання для флоту будь-якої країни, в тому числі і для нас. Тому так, ці операції триватимуть і надалі. Ми не коментуємо, звісно, дії наших партнерів, але ми можемо зазначити, що наявна проблема існує, і що ці країни вимушені з нею так само боротися, тому що вони з нею так само стикаються. Варто підкреслити, що місії Туреччини, Румунії і Болгарії не вважаються операцією НАТО. Але це перші такі спільні дії чорноморських союзників з часу, коли Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну у лютому 2022 року. Якщо ця місія була б під проводом НАТО, тоді могли б бути застосовані набагато більше сили засобів. Але тут питання в тому, що це якраз агресія Росії, вона накладає багато таких можливих політичних перепон на цей процес, тому було вирішено, що будуть працювати оці три країни чорноморські у складі такої коаліції. Ми це підтримуємо, взаємодія є, тому думаю, що буде корисно для безпеки Чорного моря. Скільки мін зараз знаходиться у Чорному морі? Справа в тому, що ніхто точно не знає, скільки мін у Світовому океані, і це стосується і Чорного моря. За різними даними, в акваторії моря можуть плавати від кількох сотень до кількох тисяч таких вибухонебезпечних об'єктів. За 2,5 роки Великої війни вдалося ліквідувати лише кілька десятків мін. В число сучасних дрейфуючих мін варто додати і ті, що плавають ще з минулого століття. На жаль, протягом Першої і Другої світової війн мінна зброя, вона використовувалась дуже-дуже активно. І оці от міни, вони якраз залишились на водній акваторії. З 91-го року по 2014-й, поки час перебування нас в Криму, і в інших портах України, військово-морських сил, у нас не було сили засобів для здійснення такого комплексного пошуку цих морських мін. Були поодинокі операції, але щоб ми повністю провели зачистку, такого не було. Міни є загрозою для всіх країн Чорноморського басейну. Влітку 2022 року троє українців загинули, купаючись у затоці Одеської області. Там вибухнула міна. У жовтні 2023 року турецький корабель підірвався на міні біля берегів Румунії. Наприкінці минулого року у Чорному морі на міні підірвався балкер під прапором Панами, що слідував до одного з українських портів для завантаження зерном. Україна розміновує частину своєї акваторії як сама, так і завдяки технічній допомозі від партнерів. У складі ВМС України вже є 2 шукачі мін класу Sandown. ЗСУ також отримали від партнерів системи дистанційного пошуку та підриву мін дрони типу Seafox. У нас зараз 2 екіпажі вже підготовлені, вони вже несуть службу, вони зараз проходять оцінювання. Це так само тривалий досить процес, тому що таку команду навчити, натренувати, злагодити – це все дуже довго. Ще 3 екіпажі вже почали навчання, 3 кораблі зараз готуються до передачі нашими європейськими партнерами. Це вже Алькмари, це подібний клас до Сандаунів, які нам передала Великобританія. І це 5 кораблів, які увійдуть до складу протимінного дивізіону, новоствореного. Скільки ж часу Україні знадобиться для розмінування? Прогнози експертів у відповіді на це питання різняться. Для того, щоб відновити судноплавство з портів,
А які заблоковані зараз, це Миколаїв, це Очаків, це Херсон. Я думаю, що десь нам надобиться декілька тижнів, може пару місяців. Можливо, розмінувати фарватери і для того, щоб відкрити їх для судноплавства. Ну, зараз цьому тільки перешкоджає можливість силового впливу Російської Федерації з Криму, тобто удари ракет. От, для того, щоб провести добре обстеження портової акваторії, можливо, районів підходів до портів, територіальних вод. Тут, я думаю, десь до року. Слід урахувати, що акваторія ж величезна. У нас є порти на Азові окуповані, Криму, Херсонська область, Миколаївська область. Да? Уявляйте собі територію. І, відповідно, в активній фазі ця операція буде тривати кілька місяців, там до 5-7 місяців може тривати. А потім розпочинається основна фаза, це кілька років, 3-5 років, розмінувати акваторію Чорного моря. І після цього, на жаль, цими проблемами будуть опікуватися навіть наші онуки. Після того, як Росія вийшла з зернової угоди, Україна змогла сама відновити експорт морем. Це сталося завдяки тому, що українським військовим вдалося повернути контроль над цією частиною моря та провести часткове розмінування. Але повноцінна операція з розмінування можлива лише після закінчення повномасштабної війни.